Рада вітати вас. Час погоди на телеканалі «Місто». За прогнозами метеорологів, в Україні переважатиме хмарна погода. Майже скрізь пройдуть опади. Подекуди можливі прояснення. Температура повітря загалом знизиться і коливатиметься у межах від 7 градусів морозу до 6 повмірного тепла. Переважатиме північно-східний поривчастий вітер. Детальніше про синоптичну ситуацію у кожному регіоні України пропоную дізнатися за мить. У центральних областях України очікується хмарна погода. Сніг пройде у Вінниці та Кропивницькому. У Черкасах можливі прояснення. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 2 до 5 градусів морозу. Термометри у Вінниці покажуть мінус 2, мінус 4. Від 3 до 5 морозу буде в день у Кропивницькому та Черкасах. На півдні країни пройдуть опади, дощі та дощі зі снігом. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 0 до 6 градусів помірного тепла. Термометри у Запоріжжі, Миколаєві та Херсоні покажуть 0 градусів, в Одесі – плюс 1, плюс 3. У Сімферополі повітря прогріється до 4-6 градусів. У східних областях України новий день відзначиться малохмарною погодою. Суттєвих опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря загалом коливатиметься від 2 до 5 градусів морозу. Отже, температура повітря у Дніпрі та Донецьку становитиме 2-4 градуси нижче нуля. Від 3 до 5 морозу буде у Луганську та Харкові. На заході України новий день буде похмурним, сніжним, в Ужгороді можливі дощі зі снігом. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 3 градусів морозу до 3 помірного тепла. Термометри у Львові зафіксують 0 градусів, плюс 1, плюс 3 буде у Івано-Франківську та Ужгороді, 0, мінус 2 очікується у Луцьку та Тернополі, у Чернівцях та Рівному від 1 до 3 градусів морозу, близько 0 буде у Хмельницькому. На півночі України переважатиме хмарна з проясненням погода. У Житомирі пройде сніг. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 1 до 7 градусів морозу. Отже, термометри у Києві покажуть 3-5 градусів нижче нуля. Мінус 1, мінус 3 буде у Житомирі. У Сумах 5-7 градусів морозу. У Чернігові від 4 до 6 нижче нуля. За прогнозами синоптиків, на Полтавщині переважатиме хмарна погода, суттєвих опадів не передбачається. В окремих районах можливі прояснення. Термометри загалом зафіксують коливання температури повітря у межах від 2 до 8 градусів морозу. Про погоду в Полтавській області детальніше. Термометри у Великій Багачці, Хоролі, Миргороді, Шишаках та Диканці зафіксують 5-7 градусів морозу. Мінус 4, мінус 6 буде у Решетилівці. Очікується хмарна погода, без опадів. Температура повітря у Машівці становитиме 4-6 градусів морозу. 3-5 нижче нуля очікується у Нових Санжарах, Кобиляках та Козельщині. Погода буде хмарною, опадів не передбачається. Термометри у Карлівці, Чутовому та Котельві зафіксують 5-7 градусів морозу. Мінус 6, мінус 8 буде в день у Зінькові. Погода залишиться хмарною, без опадів. Температура повітря в Оржиці та Глобиному становитиме 4-6 градусів нижче нуля. Від 6 до 8 морозу буде у Семенівці. В день у Кременчуці та Горішніх Плам'ях мінус 2, мінус 4 градуси. Переважатиме хмарна погода. У Семенівці можливі прояснення. Температура повітря у Гадячі становитиме 6-8 градусів морозу. Мінус 5, мінус 7 очікується у Лохвиці, Лубнах, Чорнухах, Пирятині та Гребінці. Погода залишиться хмарною. У Гадячі можливі прояснення. У Полтаві у п'ятницю 22 лютого синоптики прогнозують хмарну з проясненням погоду. Суттєвих опадів не передбачається. Температура повітря значно знизиться і коливатиметься по місту вночі від 7 до 9 градусів морозу. Вдень має бути мінус 5, мінус 7. Переважатиме північно-східний поривчастий вітер 7-12 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. Такою, за прогнозами наших синоптиків, обіцяє бути погода. Зима тримається за календар, але дарма, ще тиждень і березень. До України поступово надходить весна. Я прощаюся до наступної зустрічі. В студії була Сміра Інзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Міста».